Ідея створення майданчику та маршрутів для собак зародилася півроку тому. Хмельничанин Владислав після того, як придбав собі чотирилапого, зіткнувся з проблемою. Собаку немає де тренувати. До того ж, Філ виріс в приватному секторі. Коли господар вперше вивів улюбленця в місто, виявилося, собака не адаптована. Він почав боятися фур, великих машин. Тому ми вирішили розробляти свою програму так, щоб собаки бачили це все і були соціалізовані для того, щоб хазяїн міг спокійно гуляти в місті, спокійно міг піти з своїм псом на природу. Ну і в кінці кінців хазяїн повинен гуляти з собакою, а не пес з ним. Як часто буває, дивлячись, як воно в місті відбувається. Тренувальна школа облаштована усім необхідним. Після офіційного перерізання стрічки показує виступи від дресированих собак. Майже 25 років Валерій тренує чотирилапих. Каже, найкраще починати займатися з песиком з піврічного віку. А от така смуга перешкод для неслужбових собак у Хмельницькому – перша. Для того, щоб навчити собаку смуги перешкоди, в городі не знайдеш. Раді вітати вас сьогодні. Тут є і 2 метри, і метр, і яма довжиною 2 метри, і драбина висотою 4 метри, і колесо. Тут все є. А в місті треба шукати. Доцільно, тут тихенько, ти нікому не заважаєш, і тут безпечно, чим шукати, ходити по городі, де люди сварять, і діти б'ють. А тут ти прийшов собі, займаєшся чисто своєю собачкою. Чимало власників привели своїх чотирилапих, аби ті спробували пройти смугу перешкод. Для малих високі паркани не здолані, але вони добре облюбували камеру та мікрофон. Скажу слово, да? Саме є чихуахуа, різеншнауцер та інші. Нове місце для навчання до вподоби усім породам собак. Приїхали сюди на площадку перший раз, прохождення препятствий теж перший раз. Ми не займалися особливо, просто я собакою займаюся сама. А якісь команди вже знаєте? Я не вчу собаку так, як вчать дресировщики. Тобто сидять, лежать, стоять, длина. Я, доця, ходь сюди, це ко мені для неї. Пригаємо вперед, і вона пішла, пригнула. Сядь. Фреєчка. Фрея. Що? По-правильному вона неправильно сіла, тому що собака повинна сісти ось так. Ну я не добиваюся конкретно цілі. Сам майданчик розташований на проспекті Миру. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк. Новини. Телеканал ТВ7+.